Дітки, відгадайте мою загадку. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці залишався. Чи здогадалися ви, що це? Ви подумайте, а заодно послухайте ще одну загадку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Чи здогадалися ви, малята? Так, це тюльпан. А що це таке тюльпан? Тюльпан – це весняна квітка. А ще, малята, її називають багаторічною квіткою. Чи знаєте ви, звідкиля вона береться і коли вона розцвітає? Коли вона розцвітає, я вам зараз скажу. Розцвітає така гарна квіточка навесні. Якщо це в тепличних умовах, то вже на 8 березня квітку можна купити і подарувати людям, яких ви дуже любите. Бабусям, матусям, сестричкам, подружкам. А ось якщо ви хочете на клумбі виростити цю квіточку, то ви її побачите в кінці квітня або на початку травня. Тоді квітів таких у нас буде багато-багато, вони будуть прикрашати всі клумби. А ще я хочу вам сказати, що вони саме бувають такими різними, різного кольору, і рожеві, і білі, і жовті, і помаранчеві, і червоні, і бурякові, і фіолетові, і майже чорні малята. Дуже-дуже багато різних кольорів у цієї дивовижної квіточки. Є вони культурні, які ростуть на клумбах, тобто в саду. А є ще дикі тюльпанчики. Вони відрізняються від цих, бо вони невисокого зросту і з маленькими чашечками. Дуже багато людей полюбляють ці гарні, красиві, різнокольорові квіти. Їх в нашій країні вирощують дуже багато. Подивіться, які гарні тюльпанові поля є. І за кращих умов ми б змогли з вами поїхати в ботанічний сад, полюбуватися красою тюльпанів. А ось як вони з'являються, звідкиля беруться, я спробую вам сьогодні пояснити. Давайте спочатку з вами подивимося на ось цей цікавий малюнок. Саме тут ви зможете побачити будову тюльпана, який росте в землі. Бачите землю? А що ви бачите всередині? Там є цибулинка, яка вже глибоко пустила свої корінці. Ви побачили, як глибоко росте цибулинка? Це для того, щоб їй там було тепло та затишно. Але цибулинка не буде рости, якщо ми не будемо за нею доглядати. Тобто землю навколо цибулинки треба взрихляти та поливати. А як ви гадаєте, дітки, а що ще треба для того, щоб тюльпанчик у нас став таким гарним, щоб він розквіт у весні? Так, треба сонечко та тепло. Ні одна рослина не буде рости і квітнути, якщо не буде тепла та сонця. Якщо восени посадити цибулинку тюльпана, то навесні під сонячними проміннями вона почне давати стовбурець та випускати листячко, а незабаром з'явиться і бутончик гарної квітки тюльпана. І ми будемо ними милуватися. А тепер давайте разом з вами подивимося на справжній тюльпан, який стоїть і радує мене вже
довгий час у вазочці. Він стоїть уже майже 10 днів. І нічого з ним не трапилося. Він такий самий гарніший, але його чашечка, так називають саму квіточку, стає все більшою та більшою. Так вона ще буде квітнути деякий час. Давайте подивимося на саму квіточку тюльпана. Бачите, яка у нього велика чашечка, так? А це у нас що, діти? Це стовбур. Стовбур у тюльпана довгий, а ще він товстенький, бачите, майже такий, як у мене ручка. Саме на цьому тюльпані є 3 листочка. Подивіться, як вони розміщені. Один листочок зверху, другий нижче, третій ще нижче. І по ширині вони теж молоденький листочок вузенький, а старіший листочок широкий. Це він складений, бачите, навпіл. Як ви гадаєте, що в нього тут було? Тут у нього була цибулинка. Цибулинка, яка в нього була, зараз у мене в горщику. Давайте подивимося на неї. Для того, щоб вона не згнила у вазочці з водичкою, я посадила її в землю. І глянемо на її будову. Ось тут ріс наш тюльпанчик. Бачите, стовбур, який я зрізала. Інакше вона просто б загинула, а так вона починає розвиватися далі. Сама цибулина тюльпана дуже схожа на цибулю, яку ми з вами вживаємо. Але вона такого коричневого кольору. Це значить, що вона зовсім дозріла. Її лушпаєчки такого кольору. Наша цибулинка починає розвиватися, тому її лушпаєчка тріскається. Подивіться, як вона тріскається. І з неї вже з'являються малесенькі ростки. Що це буде? Я так гадаю, що це будуть маленькі цибулинки тюльпанчика. Подивіться, ось один росточок, ось другий, а ось тут малесенький третій. Цибулинку треба садити глибоко в землю. Але вона у мене не на вулиці росте, а в малесенькому горщику. Тому зараз, коли на вулиці холодно, я не можу її туди висадити. Вона побуде в горщику, там у неї є корінці, а вже коли земля наша прогріється, ми висадимо цю цибулинку в землю. І ось ці маленькі цибулинки, вони будуть рости далі, будуть великими і будуть відділятися від своєї матусі, великої цибулинки. Тож із одної цибулинки у нас виросте декілька таких гарних тюльпанів. Уже коли вони приживуться у землі, вони не будуть боятися ні холоду, ні морозу, бо будуть посаджені глибоко в землю. Якщо ми розріжемо наш стовпчик навпіл, то ми можемо побачити, малята, що наша зав'язь, бачите, якого вона кольору, вона ось така. Але якби наш тюльпанчик ріс у землі, а не в воді, сама зав'язь почала б набухати, вона б ставала все круглішою та круглішою. А ось тут посередині, ви бачите, в центрі, є така рисочка. Це, малята, насінний зачаток. Цей насінний зачаток, він би там формував маленькі насінинки. Вони б довго стояли, ще там лежали б спочатку зеленого кольору, а потім би дозрівали, підозрівали. І вже коли замість зав'язі з'явилася така ціла кулька, там би було багато-багато насінин. Ті насінини можна було б теж висадити в землю, доглядати за ними. І через декілька років у нас би з'явилися тюльпани. Але треба було б довго-довго чекати. І набагато краще, якщо ми просто візьмемо цибулини, які відділилися від своєї матері, і відсадимо їх. Тоді вони почнуть швидко розвиватися і скоріше зацвітуть. Але треба пам'ятати, якщо ми хочемо мати дуже гарні, великі тюльпани, нам треба
хоч би через рік пересаджувати їх на нове місце і відділяти від них малесенькі цибулинки, маленьких діточок від своєї мами, щоб вони росли швидше і швидше дозрівали. Цікаво, малята? Тепер ви дуже багато знаєте про тюльпани. Тож ми можемо їх вирощувати і милуватися їхньою красою. А кому, дітки, цікаво, той може подивитися ще на цей малюнок і вивчити, з чого ж складається тюльпан.